Мезозой – дивний час. У цю геологічну еру існував потужний тренд на бодіпозитив. Розміри істот у багатьох групах досягли крайнощів. Там проплив здоровецький спінозавр, хоч плавав він і поганенько. Он вештається тиранозавр у пошуках поживи, а від гігантських завроподів навіть земля двихтить. Проте ми дуже мало знаємо про способи розмноження гігантських рептилій. Для більшості груп постулюється відкладання яєць, і можна було б очікувати, що в таких холоднокровних та теплокровних громил і яйця мали бути крупнокаліберними. Але як би не так. Про це ми і поговоримо в сьогоднішньому відео. До речі, доброго вечора, ми Трилобіти, вітання з ордовицького періоду. Ви на каналі Привіт Трилобіт, а це значить, що сьогодні ми будемо говорити про істот, які мешкали на нашій планеті мільйони років тому. Вмикаємо машину часу і прямуємо в кінець крейдового періоду. Адже саме тоді хтось зніс одне велетенське яйце. Воно до цього часу лишається невизначеним, хоча кандидати на його створення відомі. Виявили зразок неподалік Антарктиди ще в 2011 році. Зробила це чилійська група дослідників. Науковці назвали скам'янілість «щось», англійською мовою «the thing», на честь американського фантастичного фільму жахів 1982 року. У фільмі команда вчених американської дослідницької бази в Антарктиді стикається з істотою, що заражає людей і тварин. Відрізані від усього світу полярники вступають у нерівну сутичку з іншопланетним монстром, пробудженим після тисячолітнього сну під льодом. На щастя, тут нічого такого не відбулося. Навіть не відбулося побиття рекорду із розмірів яєць. Найбільші відомі яйця динозаврів належать гігантському представнику овірапторозаврів – Бейбейлонгу. Вони були завдовжки 45 сантиметрів, а завважки в приблизно 5 кілограмів. Ба більше, навіть представники єдиної вцілілої групи динозаврів – птахи – можуть здивувати розмірами відкладених яєць. І з-поміж сучасних представників цієї групи рекордсменами є африканські страуси, які здатні відкласти яйце завдовжки понад 15 сантиметрів та вагою до 1,5 кілограма. Але у групи птахів рекорд належить жителям кайнозойської ери, у якій живуть більшість глядачів каналу «Привіт, Трилобіт». Тоді гігантські птахи епіорніси відкладали яйця завдовжки 34 сантиметрів та вагою до 10 кілограмів. У порівнянні з такими досягненнями багато мезозойських велетнів можуть іти до найближчої лазні, щоб у випарах води ховати свої крокодилячі сльози. Щодо такої переваги нещасних істот, які пережили масове вимирання у кінці крейди. Але, можливо, науковці просто ще не відшукали більше слідів давньої величі яєць рептилій у мезозої. Можливо, і так. Опублікована стаття Лукаса Леджендре з університету Техасу в США та його колег описує справді легендарне яйце, яке було знайдене у викопному стані. Цю видатну скам'янілість відшукали у морських відкладах віком 68 мільйонів років на теренах Антарктиди. І так, навіть рекорд епіорнісів все ще міцно сидить на своєму троні. Але 29 сантиметрів у довжину та 20 сантиметрів у ширину – це вже заявка на гру у вищій яйцевій лізі. Проте викопне яйце має інший тип будови, ніж яйця птахів чи відомі яйця інших динозаврів. Його шкаралупа щонайменше в 5 разів тонша, не має пор і більше схожа на покриви яєць сучасних ящерок та змій. Насправді невідомо, кому належав цей викопний предмет. Його описали як ооотаксон, тобто присвоїли формальну назву самому яйцю. І вона звучить так – Antarcticolitus bradyi, де Antarcticolitus означає «антарктичне кам'яне яйце», а «брадії» означає «відкладений» чи «затриманий». Останній епітет був придуманий задля підкреслення ситуації, що з моменту знахідки попереднього яйця в морських відкладах мезозою пройшло якихось нещасних 160 років. У 1860 році було знайдено яйце Testudoflexolitus batonicae, яке вважають яйцем черепахи. Автори статті вважають, що Antarcticolitus bradyi – це яйця, які належали мозазаврам, представникам групи великих морських рептилій, які не були динозаврами, а представляли кладу лепідозаврів, куди належать сучасні змії та ящерки.
Причин для такої думки багато. Знайдене яйце не схоже на всі відомі динозаврячі яйця, і поблизу були знайдені рештки мозазаврів. Більшість представників клади – архелозаврія, а це клада, яка об'єднує динозаврів, включаючи птахів, крокодилів і черепах, відкладають яйця з твердою шкаралупою, у яких шар кальцієвмісних сполук становить більшу частину товщини яєчної шкаралупи. Вони організовані в призматичні структури, які ще називають яйцевими одиницями. Навпаки, більшість лепідозаврів, ящерок, змій і туатар мають м'яку яєчну шкаралупу, у якій кальцифікований шар малопотужний або відсутній, а білкова частина покривів набагато товща та організована в пучки білкових ниток. У викопних яйцях зазвичай зберігається лише товстіший кальцифікований шар, а білкові шари майже ніколи не зберігаються в геологічному літописі. Єдині раніше відомі викопні яйця рептилій, у яких однозначно відсутній шар товстих відкладень кальцієвмісних сполук, були виявлені в хорістодер. Це напівводні рептилії, точне систематичне положення яких до цього часу викликає суперечки в науковому світі. Існує також думка, що деякі непташині динозаври теж не мали призматичного шару кальцієвмісних сполук у своїх яйцях. Про це ми якось поговоримо згодом. Після уважного дослідження зразка шляхом сканування комп'ютерної томографії було виявлено, що це було яйце з м'якою шкаралупою без призматичного шару та пор. Усередині не збереглося скелетного матеріалу. Виготовлені тонкі зрізи, скануюча електронна мікроскопія, застосування методу рентгенівської спектроскопії та інших досліджень підтверджують ідентифікацію скам'янілості як яйця. Тому ні, версія з регбійним м'ячем відпадає. Антарктиколітус – це перші рештки викопних яєць з Антарктиди та одна з небагатьох скам'янілостей яєць, знайдених у морському середовищі. Щоб зрозуміти розмір тварини, які відклали це яйце, вчені зібрали дані про товщину яєчної шкаралупи та масу яєць для 148 видів, що охоплюють багато клад сучасних та викопних тварин, які відкладали яйця. Кілька яєць птахів і непташиних динозаврів з твердою шкаралупою були близькі за розміром до Антарктиколітус. Маса ж останніх оцінюється 6,5 кілограмів. Але цей новий зразок є єдиним яйцем із м'якою шкаралупою, маса якого перевищує 700 грамів. Антарктиколітус представляє найбільше яйце з м'якою шкаралупою та друге за величиною яйце в дослідженій вибірці після яйця гігантського птаха Епіорніс максимус. Науковці провели дослідження та виявили, що таке яйце могла відкласти особина завбільшки щонайменше 7 метрів, і що вона мала бути морською рептилією. Цікаво, що більшість попередніх аналізів говорили про те, що морські рептилії були живородними, і вам, можливо, навіть пощастило, якщо ви пропустили вихід цього дослідження. Так вам точно не довелося читати півночі інтенсивну дискусію в Твіттері щодо цієї статті, адже далеко не всі палеонтологи готові визнати мозазаврів за яйцекладних істот. Але, як говорить Лукас Леджендре та його колеги, таке велике яйце з такою тонкою шкаралупою може відображати обмеження мозазаврів, пов'язані з формою тіла, гігантизмом та вкладом ресурсів у народження малят. Автори статті називають знайдене яйце вестигіальним, тобто рудиментарним, і вилуплювання істот з них мало б розпочинатися негайно після відкладення. Саме тому час негайно змінювати дискусію про першість яєць та курок на дилему яєць та мозазаврів. Якщо хочете дізнатися більше про мозазаврів, напишіть про це в коментарях. Підтримайте це відео натисканням великого пальця та покажіть його своїм друзям. Нехай вони теж чекають наступного тижня, коли відбудеться нова зустріч на каналі «Привіт, Трилобіт».